Шановні колеги, я дякую за інтерес до нашої прес-конференції. Мене звати Сергій Данилов, я з Центру близькосхідних досліджень, заступник директора із громадської організації «Майдан Моніторинг». «Майдан Моніторинг» протягом останнього часу провів достатньо великий проєкт, присвячений дискримінації в Україні. Проєкт підтриманий Європейською комісією. Тема дискримінації надзвичайно актуальна у нас, до неї достатньо багато уваги. І нам хотілося, зокрема, в рамках цього проєкту подивитися, як самі громадяни бачать різні аспекти дискримінації, як уявляються своє становище в цьому аспекті. В зв'язку з цим, спільно з соціологічним дослідницьким центром «Соціологіст» було проведено велике соціологічне дослідження, окремі результати якого зараз ми б хотіли презентувати і поговорити на тему по закінченню презентації дискримінації за певними ознаками. Я хочу передати слово директору дослідницького бюро «Соціологіст» Віталію Юрасову. Здравствуйте. Мене звуть Віталій Юрасов, я представник дослідницького бюро «Соціологіст», директор, співзасновник. Сьогодні ми презентуємо спільний проєкт з інформаційним центром «Майдан Моніторинг». Називається він «Українські ландшафти дискримінації». Проводився в рамках великого проєкту «Україна без дискримінації», що йшов протягом останніх 2 років. Наступний слайд, будь ласка. Проєкт проводився під егідою Європейської комісії та на замовлення Європейської комісії. Наступний слайд. Важливо, що в цьому проєкті вивчалося суспільне розуміння дискримінації. Тобто ми не обговорювали з населенням об'єктивні факти дискримінації. Ну, ми про них говорили, але ми їх не реєстрували і про них сьогодні не будемо доповідати. Наступний слайд. Дослідження в нас складалися з 3 етапів. На першому етапі були проведені фокус-групові інтерв'ю по всій Україні. Загалом 29 фокус-груп у 19 містах у 17 областях України. Наступний. Да. На якісному етапі, другому, проводилися глибинні інтерв'ю. Загалом їх було 199 у 28 містах у 20 областях України. Наступна. І на кількісному етапі, на останньому, ми проводили масове всеукраїнське опитування методом face-to-face, 1006 респондентів, репрезентативно за статтю, репрезентативно за віком, репрезентативно за великими укрупненими регіонами України. Довірчу ймовірність ви бачите, 95%, інтервал плюс-мінус 3,09. Наступний. І ще можна наступний слайд. Ви бачите, це географія і наші регіони, по котрим ми робимо висновки. Це для фокус-груп на наступному слайді по глибинним інтерв'ю. І одразу переходимо до висновків з приводу фокус-групових інтерв'ю. Те, що ми почули від людей безпосередньо на дискусіях з ними. По-перше, ми зрозуміли, що робота з відчуттям дискримінації за матеріальним становищем, на тлі якого потрібно проводити цю роботу, бо на тлі відчуття дискримінації за матеріальним становищем всі інші критерії дискримінації знецінюються, а дискриміновані групи у своїй боротьбі за права конкурують за дефіцитний ресурс захищеності. Це дуже важливий меседж, котрий ми намагаємося вже на численних наших прес-конференціях і доповідях донести, що коли ми говоримо з загальним населенням, з людьми, з українцями, то вони не хочуть говорити про меншість, вони хочуть говорити про себе, про більшість, про свої права, про свою дискримінацію і не бачать об'єктивних фактів дискримінації, про котрі говорять правозахисники, захищаючи права меншості. По-друге, боротьба з хаосом матеріальних внесків у взаєминах з державними установами, котрі створюють постійний незрозумілий тиск, особливо в сферах шкільної освіти, охорони та охорони здоров'я. І по-третє, боротьба з дискримінацією літніх людей в транспорті, що являє собою сферу повсякденного приниження не тільки літніх людей, але й всіх оточуючих. Тут теж важливо розуміти, де люди відчувають дискримінацію найбільше. Люди саме загальне населення, не меншини, а просто українці. Вони найбільше відчувають їх у взаєминах з державними установами та у взаєминах зі школою і повсякденністю у транспорті. Під час глибинних інтерв'ю ми більше говорили з переселенцями, бо це дуже така
нагальна і активна група людей, котрі зараз відчувають на таке наслоєння дискримінаційних статусів. Вони відчувають дискримінацію як переселенці, і ще й відчувають дискримінацію за іншими ознаками, за котрими вони, можливо, не відчували її на своєму старому місці, бо просто звикли до якихось там практик повсякденності. І перше, що ми зрозуміли у спілкуванні з переселенцями, це те, що потрібно підтримувати їх активну соціальну та громадську позицію, бо без цього не відбувається їх адаптації до нових місць. По-друге, потрібне подолання негативних стереотипів та боротьба зі стигматизацією щодо переселенців. Ці негативні стереотипи, вони представлені у СМІ, вони просто представлені у суспільному дискурсі. Але вони, як ми потім побачимо у масовому дослідженні, вони не так вже і представлені серед загального населення. Тобто у СМІ частіше роздуваються стереотипи, котрі поки що насправді не рефлексуються населенням. І, по-третє, потрібні державні програми, спрямовані на вирішення проблем ВПО. Ну, про житлові програми – це дуже коштовна річ, але полегшення оформлення та переоформлення необхідних документів – це така дуже важлива і проблема, яка може бути вирішена. Кількісна хвиля. Ви бачите теж географію. Ми ділили на 4 такі регіони. Вони можуть бути поділені, звичайно, і по-іншому, але ми виділяли на цій вибірці саме такі, щоб робити якісь репрезентативні висновки саме для цих регіонів. По-перше, такі масивні висновки. Масове опитування проводилося після серії фокус-групових інтерв'ю з загальним населенням та глибинних інтерв'ю з різними групами інформантів. І тому більшість наших індикаторів – це не якісь створені шкали на основі наших відчуттів з приводу дискримінації або так, якогось досвіду вивчення дискримінації, а ми більшою мірою вимірювали меседжі, котрі в нас повторювалися найбільше під час фокус-групових інтерв'ю і під час глибинних інтерв'ю з експертами, і з переселенцями, і з військовими ми брали інтерв'ю, і з різними ураженими групами, з котрими ми теж спілкувалися. По-друге, опитування містило як прямі питання щодо ситуації з дискримінацією в Україні, так і опосередковані індикатори. Що це мається на увазі? Тобто ми питали в лоб, чи відчуваєте ви дискримінацію, по-перше. І по-друге, ми задавали більш хитрі питання, тобто ми формулювали якісь твердження, котрі ми брали з фокус-групових інтерв'ю, і просили населення погодитися або не погодитися з цими твердженнями. І вже потім дивилися, як та чи інша думка, котру ми чули на якісному етапі, підтверджується або не підтверджується кількісно по країні та по регіонах. Загалом більшість респондентів, як ми визначили, не бачать критичного погіршення з рівнем дискримінації за останній рік та за останні 5 років. Ми спеціально питали людей про дискримінацію за останні ріки, за останні 5 років, щоб подивитись, чи якось це пов'язано з початком війни або з Майданом. І як ми побачили, немає статистичних різниць між відчуттями за останній рік та відчуттями за останні 5 років. Тобто відчуття дискримінованості, воно присутнє перманентно і пов'язано не з нашими соціальними кризами, а просто з фактичним становищем України в принципі. Найбільше з усіх категорій населення рефлексують погіршення з рівнем дискримінації чоловіки та люди середнього статку. Фактично це найменш уразливі категорії населення. Можна наступний слайд. По-перше, так, важливо розуміти регіональну специфіку. Робота з кожною зі сфер дискримінації та дискримінаційних практик має детально тестуватися для кожного регіону окремо, бо відмінності на очікування та інколи критичні. Що важливо? Ми побачили, що більшою мірою немає статистичних відмінностей між різними групами людей, як то чоловіки та жінки, місто, село, освіта середня, там висока, немає цих відмінностей, але є регіональні відмінності. В той же час не можна сказати, що регіони більш дискримінаційні чи менш дискримінаційні загалом. Вони просто різні і треба розуміти специфіку. І якщо ми заходимо в якийсь регіон працювати з якимось критерієм дискримінації, то потрібно розуміти, що там саме буде за специфіка. Це дуже важливо. По-друге, соціальна орієнтованість великої кількості людей та їх антидискримінаційне налаштування говорять про те, що час для змін вже настав. Тут мається на увазі, що в нас є вже групи людей, котрі раніше не були видимі для суспільства і не вважалися дискримінованими. З ними було дуже важко працювати. В першу чергу це стосується людей з інвалідністю. Якщо 10 років тому з ними працювати було важче, бо люди не сприймали їх як
проблемну групу, що потребує якоїсь допомоги, то зараз вже потребує. І вже немає відмазок для якихось владних установ, що людям це не потрібно, це проблема якоїсь конкретної групи. Ні, всім українцям більшою мірою потрібні зміни в цій сфері. І по-третє, сфера медичного забезпечення та працевлаштування, також сфера взаємодії з органами державної влади є пріоритетними для змін, що будуть рефлексовані найбільше загальним населенням. Тобто люди найбільше відчувають дискримінацію саме в цих сферах. В сферах медичного забезпечення, в сферах працевлаштування та взаємодії з органами влади. Тобто якщо десь в клініках або під час медреформи буде зменшуватися цей тиск на людину, якщо вона перестане там вважати себе дискримінованою, вона встане менше відволікатися на проблеми більшості, на свої проблеми, можливо, вона почне бачити проблеми меншості. Наступний слайд. Ну, це вже бачите ви вже кількісно. Лише 8% опитаних вважають, що за останні 5 років рівень дискримінації знизився. Тобто більшість, ну майже половина вважають, що не змінилася, і загалом 36% вважають, що ситуація з дискримінацією погіршилася. Наступний слайд. Ви бачите, що ситуація найкраща на Заході і в середньому по інших регіонах люди вважають. Десь 40% вважають, що рівень дискримінації за останні 5 років виріс. Наступний слайд. Тут ви бачите, що жінки та бідні найбільше статистично відчувають, що рівень дискримінації збільшився. І найменше відчувають це люди середнього статку і чоловіки. Наступний слайд. Можна ще промотати. Далі. І ще далі. Це 30 тверджень, з якими ми просили людей погодитися та не погодитися. Тут не видно, що ну погано видно, що саме, але потім по блоках можна буде подивитися, що саме ми людей питали. Наступне. Ви бачите, твердження, котрі тут наводяться, саме в цих формулюваннях вони давалися людям, і люди могли погодитися з ними або не погодитися. В них не було серединної позиції, тобто більше згоден, менше згоден, такого не було. Або згоден, або ні. І тут ми бачимо блок з приводу ситуації з дискримінацією загалом. По-перше, лише 27% людей в нас в Україні вважають, що меншини в Україні поводять себе провокативно та негідно. Коли ми починали це дослідження, вважалося, що такого, ну, ця думка більш розпоширена, і про це говорять на фокус-групах. Але кількісно люди не говорять, що меншини вже дійшли до якогось краю, потрібно щось змінювати. 42% населення вважають, що ми повинні робити все можливе, щоб поліпшити становище меншин. Тобто люди займають активну позицію. І в той же час 81% вважають, що існують групи людей, права яких набагато ширше моїх власних, і це неправильно. Тобто люди відчувають, що є якісь групи людей, які створюють тиск, які мають розширені права, це неправильно, і люди бачать несправедливість. І таких людей більшість, 80%. Можна далі, це бачити по регіонам, ці питання розкладені, це можна потім на обговорення, якщо потрібно, я повернусь до цих питань. Можна ще далі, ще. Ставлення до вимушених переселенців. 16% вважають, що свобода слова не повинна поширюватися на тих, хто переселився з Донбасу чи досі мешкає там. Тобто дуже яскраву, агресивну, дискримінаційну позицію щодо переселенців з Донбасу займає лише 16% населення. Тобто міфи про те, що ми всі погано ставимося до переселенців, так і залишаться міфами, таких людей небагато. 20% вважають, що права переселенців з Донбасу мають обмежуватися. В принципі, таких лише 20%. 24% відчувають, що є різниця між переселенцями з Криму та переселенцями з Донбасу. Але це більше така різниця, котру почувають на заході України, на сході, в центрі України менше. І 76%, тобто переважна більшість українців, можна сказати, що всі українці вважають, що потрібно допомагати переселенцям з Криму та Донбасу. Тобто маніфестація позитивних налаштувань до переселенців в українців дуже велика. І в той же час дискримінаційні позиції займають люди вкрай рідко, і в принципі ці думки не популярні. Можна далі. І ще.
З приводу інших національностей, 24% вважають, що росіяни в Україні повинні мати менше прав, ніж українці. Лише 24%. І це дані, котрі ну, збільшилися лише після війни. Раніше таких відсотків не було. 33% українців вважають, що біженці з інших країн загрожують нашому добробуту. І ці думки найбільше характерні для Західної України. І 88%, тобто переважна більшість, маніфестують толерантну позицію до громадян інших країн. Права всіх громадян України, незалежно від національності, повинні бути рівними. Тобто маніфестації до інших національностей вкрай позитивні. Більшість не вважає інші національності загрозою. Можна ще промотати, ще. Лише 12% вважають релігійність вадою, в той час як майже половина опитаних фактично вважає себе релігійними. Тобто 12% – це найменш агресивна позиція до якоїсь групи, яку ми побачили, це релігійні люди. Лише 12% вважають, що релігійність людини говорить про її обмеженість. Тобто така дискримінуюча позиція, вона характерна для переважної меншості українців. І в той же час 45% вважають, що молитва є важливою частиною мого повсякденного життя. Це дуже багато. Якщо порівняти з європейською ситуацією, то там такі показники сягають по цьому питанню 20, максимально 25%. Хоча в Сполучених Штатах на це питання відповідає позитивно 65%. Тобто релігійність населення Сполучених Штатів вища, ніж в Україні, в той час як в Україні вища, ніж в середньому по Європі. І можна ще. Так. І тут ми бачимо ієрархію, ми питали людей з приводу дискримінації конкретних груп за конкретною ознакою. Які саме групи вони вважають дискримінованими, а які дискримінації яких груп вони вважають рідкістю. Ви бачите, що найрідше вважаються дискримінованими україномовні, російськомовні, чоловіки, євреї та військові. Тобто тема, принаймні, антисемітизму, мовних питань в нас серед загального населення – це теми закриті, і, ну, тобто їх вони не актуальні, їх ніхто не бачить дискримінації з приводу цих ознак. В той же час найбільш дискримінованими, це найнижчі дані на графіку, вважаються бідні, найбільш дискримінованими вважаються люди з групою інвалідності, люди з ВІЛ-СНІД, люди старшого віку та гомосексуали. От. Це ну, з приводу, найцікавіше тут з приводу гомосексуалів, бо вважається, ну, є популярна думка, що люди не бачать дискримінації гомосексуалів, насправді вони її бачать. І це таке невеличке надбання цього дослідження. Можна ще? Так, і переважна більшість опитаних однаково покладають відповідальність за поліпшення в сфері дискримінації і на людей, на простих людей, і на державу. Бачите, 80% вважають, що з дискримінацією в суспільстві має боротися держава, і 85% вважають, що в суспільстві не було дискримінації, кожен має докласти зусиль. В принципі, на цьому з даними все. Якщо у вас є якісь питання, то може щось уточнити. Скажіть, будь ласка, скільки людей було опитано, ну, щодо переселенців саме з Донецької, Луганської та областей України? Ну, загалом інтерв'ю, я казав, у нас було 199, а переселенців з них було десь близько сотні. І вони не були опитані в якомусь одному регіоні, вони були розпорошені по Україні, тобто ми брали... Ну, це якщо йдеться про інтерв'ю саме. Так, да, саме про інтерв'ю. А в масовому опитуванні ми не питали, чи переселенець людина, чи не переселенець. Не було такого статусу. А скільки тоді всього? Ну, всього не можна казати. І в масовому опитуванні 1006 респондентів. В якісному 199 інтерв'ю і 29 фокус-груп. А який період времени? Саме дослідження загалом йшло близько року, ну це стосується якісної хвилі. Тобто фокус-групові інтерв'ю і глибинні інтерв'ю йшли десь рік, близько року. Саме масове опитування було проведено наприкінці січня 2016-го і закінчилося на початку лютого, тобто близько там 12-15 днів.
Тобто це найсвіжіші дані. Ну, зима 2016 рік. Так, да, щойно оброблені. Ви говорили про вакансійні вопроси. Так. Будь ласка, мікрофон. Повідомте. Да, ну, щоб в інтернеті слышали. Ну, вони не те, що провокативні, вони агресивні. Тобто агресивне було агресивним саме формулювання. Наприклад, ми давали погодитися або не погодитися з твердженням, що людину можна звільнити зі школи, якщо людина є гомосексуальною. І людина могла відповісти або так, або ні. Тобто їй не давали якісь... Тобто агресивне тут не тільки формулювання, але й агресивні відповіді. Або так, або ні. Бо в соціологічній традиції потрібно давати якісь можливості більше погодитись, більше не погодитись, або взагалі впасти в серединну позицію, що в чомусь погоджуюсь, в чомусь ні. Ми такої можливості не давали, тобто отримували статику, по суті, таку агресивну. І ну, от, да, одне з цих тверджень, да, про гомосексуалів, воно було дуже агресивним. І там зашкалює відсоток погоджень, 65% погодилось, що так потрібно звільняти. Ну, в принципі, те, що ми бачили з приводу обмеження свободи слова переселенців з Донбасу, це теж дуже агресивне питання. Тобто ми не питаємо, чи ви вважаєте, що це різні люди і що в них є там різні. Тобто ми не м'яко заходили в поле, а вже агресивно заходили в поле. А як відрізняється дискримінація переселенців з Криму та з Донбасу? Можливо, є, ну, їх по-різному дискримінують там з різними питаннями? Вона дискримінація цих людей є фактично різною, бо були різні хвилі переселенців з Криму, були різні хвилі переселенців з Донбасу. Особливо ми це побачили на сході, ми менше цього бачили, бо там потік переселенців був майже перманентний. Постійно, наприклад, там в Харків заїжджали хвилі, і їх і в основному вони були, звичайно, з Донбасу, а не з Криму, і тому їх не дуже відрізняло. Але якщо що стосується, наприклад, Львівської області, там Ужгорода, Мукачева, то там люди дуже яскраво бачили, що ось прийшла проукраїнська хвиля кримчан, і до них було дуже позитивне ставлення, їх акліматизували, їм допомагали, до них ставилися вкрай толерантно. Потім пішла перша хвиля переселенців з Донбасу і друга хвиля одночасно з Криму. Там вже було більше агресії, але все ж таки теж до них ставилися позитивно, бо це був лише початок війни. І потім вже друга хвиля переселенців з Донбасу, котра їхала вже безпосередньо від дуже жорстоких бойових дій, то до них вже було вкрай негативне ставлення, і з'явилися оці популярні міфи, що наші, особливо до чоловіків, чому ви переїхали сюди, а не воюєте там. Почались історії про мобілізацію, і переселенці там дуже активно навіть і мітингували, і захищали свої права, що їх не можна мобілізувати, і не розуміли. І вони ж тікали від війни, але їх мобілізували і повертали туди. І це теж давало свої приводи до ненависті, агресії. А з приводу, ну, саме фактично, як проявляється ця агресія, ну, вона одна і та й сама по всій території України. Важче знайти квартиру, важче знайти роботу, важко в повсякденному спілкуванні, важче знайти друзів там і знайомих. Але на заході України ці хвилі переселенців дуже чітко люди рефлексували, і експерти, ну, коли говорять про переселенців, навіть є такі категорії, там перша хвиля, друга хвиля, на сході такого немає. Наприклад, і в центрі. Да. Ну, буквально декілька слів додам, що кримчани по-різному з переселенцями з Донбасу. Там є різниці і в соціальних статусах, і в декілька постанов, які стосуються Кабінету міністрів, які стосуються банківського, визнання їх резидентами, нерезидентами, поступлення дітей в вищі навчальні заклади. Є різниця в юридичному оформленні, і це структурні фактори, над якими треба працювати. Це поза опитуванням. А які ви бачите перспективи по зменшенню кількості людей, що підпадають під дискримінацію?
Ну, в принципі, якщо боротися з негативними міфами, то, звичайно, їх буде менше. Ну, тобто, це така серединна наша рекомендація. Найперше, це, в принципі, працювати з самими переселенцями і інтегрувати їх в суспільство, в українське суспільство, тобто пояснювати їм, що взагалі відбувається, бо більшість людей, котрі, ну, це особливо стосується Донбасу, на Криму, з Криму, в принципі, більше виїжджають з проукраїнською позицією, і їм легше вмонтуватися в соціальне тло, в якісь організації, знаходити якісь там контакти на нових місцях. Переселенцям з Донбасу, котрі не мають соціальної позиції, не мають громадської позиції, вони починають шукати якісь групи людей, з котрими їм буде, ну, вони будуть говорити на одній мові, і таких груп насправді або дуже мало, або їх взагалі немає. Особливо на Західній Україні, і їх все менше в Центральній Україні. Навіть на Сході, наприклад, там всі волонтерські організації, вони теж мають громадську позицію, мають соціальну позицію, і люди, котрі цієї позиції не мають, а просто хочуть там щось отримати, перечекати, повернутися назад, вони ніколи не вмонтуються в це соціальне тло. І, в принципі, поки не буде, ну, такої дуже міцної зв'язки, що якщо ти переселився з Донбасу, виїхав, приїхав в Україну вільно, то це дуже важливо. І ти повинен це прийняти, з цим далі жити, від цього відштовхуватися. Цим людям набагато легше. Всі, хто займає якусь активну або неактивну, або там пасивну, але проукраїнську позицію, їм дуже набагато легше вмонтуватися. І навіть більше того, люди, котрі цієї позиції не мають, то їх навіть, в принципі, складно знайти та подивитися, що з ними, бо вони ніяк ніде не відсвічують, у них немає соціальних контактів, на них складно чисто дослідницьки вийти. Це ми бачимо в цьому теж велику проблему. Насправді ми не знаємо, який масив цих людей, що вони думають, бо їх навіть якщо вони приходять на розмову, з ними важко поговорити, бо вони мовчать. У них дуже захисна позиція, закрита. Когда вы говорили, да. Что изменилось в лучшую сторону, то есть вот как было, как есть, и тенденция, или чем она вызвана? Да. Якщо там умовно 10 років тому на наших проектах по роботі з людьми з інвалідністю ми теж проводили фокус-групові дослідження і дивилися на рівень і компетенції людей з приводу прав цих людей, і з приводу, в принципі, їх обізнаності з тим, що відбувається, їх просто банального ставлення до цих людей, то ми бачили, ну, таке кризове положення було. Бо, в принципі, був термін «калеки». В принципі, була позиція, що ці люди повинні сидіти вдома. В принципі, була позиція, що вони просто, ну, їх не треба показувати, вони нікому не потрібні. Це те, що зараз говорять, наприклад, про гомосексуалів. Те ж саме говорили раніше про людей з інвалідністю. Зараз ми цього, в принципі, не побачили. Немає таких позицій, вони не розповсюджені на фокус-групах. Навіть якщо хтось намагається щось таке сказати, його глушать. Тобто, і це по всій країні однакова позиція. Тобто, люди не просто готові сприймати цих людей, вони самі починають про них говорити. Якщо ми питаємо, хто дискримінований, вони кажуть спочатку бідні, літні і люди з інвалідністю. Тобто, вони самі роблять цю ієрархію, тріаду. Тобто, вони насправді готові до змін, вони готові їх бачити, і насправді вони їх бачать. Нас побільшало, в принципі, історії, коли це, ну, інвалідність – це сімейна історія або історія друзів. Такого раніше, я думаю, що можливо було, але про це було або стидно казати, або щось так. То зараз ні. Люди розповідають, люди там діляться якимись там своїми спогадами, спостереженнями. І, в принципі, вони кажуть, так, потрібно там ці пандуси, щось там робити, банально, люди повинні виїжджати. І в них мають бути реалізовані всі їх права. Да, раніше такого не було, і це кардинальна зміна. На ваш взгляд, ну, я понимаю, что не совсем социологические исследования, чем это вызвано вот за 10 лет? Что произошло такого, что изменило так отношение? Ну,
Я вважаю, що в принципі в нас суспільство гуманізується, і гуманізується воно у багатьох питаннях. Просто одні більш стають більш нагальними, інші менш нагальними. У нас, наприклад, теж загубилася тема антисемітизму. Якщо там знову ж таки 10 років тому ця тема виникала само собою, і ми чули і негативні міфи про євреїв, і позитивні міфи про євреїв, і все це було такою дуже живою дискусією. Зараз ця тема просто не цікава. Можливо, там хтось є антисемітом на побутовому рівні. Я впевнений, що ця тема нікуди не зникла фактично, але такого розповсюдження і цікавості вона не виникає. Просто збільшується гуманізація, якісь там питання починаються обговорюватись на більш високому рівні. Я впевнений, що на це впливає і телебачення, і кіно, і робота правозахисних організацій. І, в принципі, більше раціональних і публічних людей говорять з позиції цих груп. І, в принципі, я думаю, що там із темою гомосексуалів за 10 років все зміниться кардинально, може навіть і не за 10, а буде це швидше виходити. Так. Ще питання, колеги? А який вік був опитаних людей у дослідженні? Можливо, ви це теж можете сказати? В нас по масовому опитуванню це репрезентативне за статтю і за віком, тобто до розподілу по Україні. Тобто ми опитували всіх від 18 років і далі вони по групам однаково ділилися, як і є, в принципі, як нам Госкомстат каже, скільки в нас літніх, молодих та середнього віку, так ми і вимірювали. Тобто це не вибірка по пенсіонерах, не вибірка по молодих, це просто українці. Да. Дякую. Ще питання? Так, якщо питань більше немає, дякуємо за увагу. Ми будемо продовжувати займатися і дослідженням питань дискримінації, і зміною, подальшою зміною уявлень, усталених і новонабутих, а також державних тих практик, які в нас є в державних органах. Будемо моніторити законодавчу активність, а також діяльність місцевих органів влади на наявність дискримінаційних документів і практик. На нашу думку, це дуже важливий напрямок роботи по подальшій гуманізації України. Дякую. Дякую.